Водоканал чинитиме опір. Із таким гаслом на мітинг у Черкасах вийшли комунальники. Люди стали на захист керівника підприємства Сергія Овчаренка. Напередодні мер Черкас запропонував багаторічному директорові Черкасиводоканалу звільнитися. Подробиці конфлікту в сюжеті далі. Водоканал буде чинити спротив. Підтримайте мене. Замість обідньої перерви вони всі як один на подвір'ї. Аж вскипів колектив слюсарі, прибиральниці, працівники лабораторії. Так згуртовано працівники Черкасиводоканалу стали на захист свого багаторічного керівника Сергія Овчаренка. Просто хочуть змістити керівника, поставити свою людину і може потім подальшому типу чи передати в приватні руки, чи зробити філію. Такі підозри у працівників Черкасиводоканалу виникли після того, як мер публічно запропонував багаторічному директорові звільнитися. Мовляв, через порушення, які виявили на підприємстві аудитори. Утім, працівники з результатами перевірки не згодні. Попереджене ставлення перевіряючих органів про перевірку результатів роботи нашого підприємства. І я так розумію, з якоюсь викривленістю тих результатів і тієї роботи, яку ми маємо. Черкащанка Марія на підприємстві 12 років. До цього тут працювала і її мама. Обидві пам'ятають, як нинішній керівник піднімав підприємство із низів. Він працював в нашому цеху, він ще був тоді водопостачання. Жінка каже, Сергій Овчаренко пройшов шлях від звичайного робочого до кваліфікованого директора. І саме його знання допомагають підприємству справно працювати. Це неординарна робота, яка потребує знання. Старожил дуже вплине, і на місто це вплине. Люди переконані, така раптова увага до Черкасиводоканалу неспроста. Підприємство дуже цікаве, дуже стабільне, і тому, мабуть, рішили змінити керівництво, як передвиборні обіцянки. Директора водоканалу на мітингу немає, він на лікарняному. Ситуацію коментує телефоном. Деякі депутати зацікавлені в тому, щоб дестабілізувати ситуацію на підприємстві, завести своїх людей на підприємство. Ну і далі сценарії вже по Україні, вони відпрацьовані. Майже 400 працівників самоорганізувалися і написали листа меру. Паралельно ще подали до суду апеляцію на висновки перевіряльників. Утім, у міської влади риторика не змінилася. Юридичний відділ знайшов безліч порушень, в тому числі і в діяльності багатьох керівників комунальних підприємств. Якщо вони не кардинально не поміняють своє відношення до роботи, всі ці доблесні товариші будуть звільнені протягом року. Такі погрози мера, кажуть, на водоканалі можуть неабияк вплинути не лише на роботу підприємства, а й життя всього міста. Робота підприємства вже не буде така стабільна. Саме головне на нашому підприємстві – це технічні знання. Ви ж бачите, наскільки стало менше поривів, гідроударів. Тому що ми знаємо, коли що закуплять, які реагенти сучасні. Для цього потрібен спеціаліст. Цей мітинг, кажуть комунальники, попереджувальний. Якщо ж з боку влади не буде жодної реакції, вони готові на більш радикальні та масштабніші акції. Вікторія Хамаза, Нестеренко, Віка новини.